Куренівська трагедія – унікальний приклад радянського ставлення до проблеми. Спочатку людей поховали живцем, а потім поховали ще й пам'ять про них. Сучасній людині, яка живе в стрімкому інформаційному просторі, важко зрозуміти, як можна приховати загибель понад 1500 людей. Однак у 1961 році в Радянському Союзі можна було приховати будь-що. Ви бачите унікальні архівні кадри, які дивом не знищили співробітники КДБ. В архіві залишалася єдина незмонтована кількахвилинна плівка. Аби зрозуміти причину Куренівської трагедії і причину, через яку її приховували, треба повернутися ще трохи назад, у 1950 рік. Той пари, як будьоновці, собирали коней, і до наших сьогоднішніх докосмічних дней є традиція добрая. Комсомольской семье, раньше думая о родине, а потом о себе. І знову унікальні кадри. 1954 рік. Замивання Бабиного Яру. Робота насправді титанічна. Відроги Яру тяглися від сучасного серця і майже до Кирилівської церкви. Це близько 4,5 квадратних кілометрів. Такий нетиповий краєвид в столиці України не міг не турбувати керівництво СРСР. Тим більше, Яр був постійним нагадуванням про розстріл євреїв, який відбувся тут під час Другої світової. Бабин Яр вирішили знищити і перетворити на житловий масив та парк відпочинку. Для цього розробили спеціальні заходи по перетворенню Яру на майданчик для подальшого будівництва. У рішенні номер 542 виконкому Київської міськради від 28 березня 1950 року йдеться про замив Бабиного Яру за допомогою відходів цегельних заводів. Ліквідувати величезний Яр – справа складна, але за умов величезних обсягів будівництва в СРСР цілком можливо. Було ухвалено рішення не засипати Яр, а намити пісок за допомогою гідромеханізації. Петровські кирпичні заводи работали круглосуточно, хотя должны были гнать пульпу в Яр в течение всего 8 часов. Работали зимой, что категорически запрещалось нормами и требованиями к таким объектам. Я хочу сказать, что это не было ноу-хау. И в Европе давно уже, в старой доброй Англии, например, использовали такой метод на замыва яров. Но там, наверное, использовали с головой, у нас же экономили. Катастрофа ведь унесла самое ценное, конечно, человеческой жизни, но ведь она унесла еще и пятилетний бюджет города Киева. То есть это огромная сумма, которую можно было потратить на строительство тех же домов, школ, больниц, кинотеатров, не знаю, стадионов. Сэкономили 300 тысяч советских дензнаков образца после реформы 61 года. А потом вложили 3 миллиона совзнаков, рублей, только на то, чтобы только на эту дамбу. Уже не говоря о восстановлении дороги на улице Фрунзе. За планом, Яр, відгороджений дамбою, мав наповнитися пульпою з заводів. Вода через дренажну систему повинна була стекти, а порода затвердіти. У результаті утворилося б місце для побудови парку, будинків та інших об'єктів інфраструктури міста. За 10 років у відроги Яру намили понад 4 мільйони кубічних метрів ґрунту. Зокрема, у третій відрог, де і сталася трагедія, абсолютну більшість – понад 3 мільйони кубічних метрів. На самом деле проект был, в принципе, ну, наверное, ну, если не суперсовершенным, то, по крайней мере, гарантировал почти полную безопасность. А вот та безалаберность, когда вместо бетонной дамбы возвели земляную, когда трубы не того диаметра, когда заводы работают и производят кирпич в течение года в три смены, конечно, привело. Более того, ведь люди видели весь этот ужас, пытались доложить председателю горосполкома Алексею Осиповичу Давыдову о том, что такая может быть случиться трагедия. Потом преступно ведь производить такой намыв на перепаде высот в 60 метров. То есть над огромным промышленным и жилым районом. Майже 10 років замивання Яру з порушенням технології не могли закінчитися нічим іншим, аніж проривом дамби. І 13 березня 1961 року вона прорвала. Вот где-то поля растут. Это современная дамба, построена уже бетоном в 61 году. А старая дамба была земляной, и она вот до той девятиэтажки доходила. И вот где бигборды,
где бигборд второй, вот там произошел прорыв и взрыв. И вот взметнулась ввысь с этого огромного котлована волна высотой 14 метров. На шляху валу постала лише одна суттєва перепона – трамвайний парк імені Красіна. Однак силу удару не витримав і він. Самі бачите, на місці депо – море багнюки. Хвиля знесла все, навіть адміністративну будівлю, стіни якої були завтовшки понад метр. Після того, як вал вдарив у Куренівку, вона перетворилася на болото глибиною до 3 метрів. Ось як виглядав, наприклад, стадіон «Спартак». Ті, хто вижив, сиділи на дахах напівзруйнованих будинків та уламках будівель. Згадує Ольга Антонівна Бікус, вагоновод депо імені Красіна. В момент аварії була з дитиною в гуртожитку на території депо. Прилетів вертольот і кинув, в общем, нам лестницю. Ми не знали, чи це по цій лестниці залізти туди, в той вертольот. А як вона мотається, ще якийсь такий вітер зразу взявся. І ми сиділи, не брався ніхто за той вертольот. Він політав над нами і полетів далі. Зі слів постраждалих, те, що відбувалося на Куренівці в перші години після проходження руйнівного валу, нагадувало найгірші картини апокаліпсиса. Згадує Ольга Яківна Шевченко. У 1961 році жила з родиною в гуртожитку на території депо імені Красіна. В момент аварії намагалися дістатися додому. Я видела, как отступали наши солдаты, видела, как пришли немцы, видела, как горел Киев. Но такого ужаса я не видела. Это все был ужас. Как горел Киев, это было страшное. Но как вот этот был потоп, это было вообще не передать. В той час, коли військові, міліція та й просто випадкові люди намагалися врятувати тих, кого можна було врятувати, представники міської влади повелися досить дивно. Принаймні, так згадують потерпілі. Згадує Галина Яківна Смирнова, вагоновод депо імені Красіна. Субота і воскресіння виручка за ці 2 дні знаходилась в депо. І так як снесло адміністративне здання, там, де каса була, все, і ці сейфи унесло. І перше, що стали іскати ці сейфи з деньгами. І поки їх проклятих не знайшли, нікого більше не іскали. Реакція влади на трагедію була, м'яко кажучи, неадекватною. Влада ніби впала в ступор. Таке зволікання коштувало життя багатьом потерпілим. Вода з новоутвореного болота зійшла, і пульпа перетворилася на камінь. А всередині її були люди. Дехто, це з'ясується пізніше, опинився у повітряних мішках і був живий, однак так і не дочекався допомоги. Люди з бухгалтерії, так вони зібрались там під лестницею в адміністративному зданні. Їх було 13 чоловік. І коли їх відкопали, вони стояли кружком, обнявшись. І вони були живі більше 3 суток під землею. Але коли відкопали, вони вже були мертві. Згадує Віталій Олександрович Коломієць, оперуповноважений карного розшуку. Після трагедії ідентифікував мертвих в одному з моргів. Вони лежали на полу, а вже нікуди там, ну, по бокам от ці, такі, як от на пляжі, лежаки з ножками. Так вже, значить так, тут обмити там вже все, ну, без одежи. Уже второй лежак зверху ставить ножками там по краям на нього, і на нього під самий потолок. Згадує Лідія Архіпівна Левинська. В момент аварії працювала начальником відділу експлуатації Дарницького трамвайного депо. По всім моргам їздили. Брали з собою відьорочка водички або термос, промивали лицо кожного, ножичком щищали грязь і виділи наших. Депо було небольшое, всі знали друг друга. І от наших відкладували. І ми почали хоронити. Почти 2 місяці. Це були чуть ли не щоденні похорони. Ілюстрацією страшного фіналу життя без невинних людей може слугувати історія Ніни Рудюк, або просто Ніночки, як називали її колеги з трамвайного депо імені Красіна. Вона працювала у трампарку і жила з родиною в гуртожитку на його території. Вона вилізла на забор, і її снесло. Вона була беременна 7 місяців вже. Вот, вона повинна була день-два, і вона повинна була йти вже в декрет. Муж її, скільки не іскав, він не мог її знайти.
Ему на третий день приснилось, что она ему говорит: «Ищи меня на третьей канаве». И они там стали искать, и там ее откопали. Таких історій безліч. Однак влада таки сховала правду. Згадує Надія Федотівна Вовк. У 1961 році співробітниця міської Державтоінспекції. То, що я бачила, от скільки людей погибло, так разве їх можна в тисячу хоча б вмістити? Я не знаю такого. Один тільки автобус, трамвай і тролейбус. Это только. А сколько людей погибло, работников трамвайного депо? Скажите, пожалуйста, сколько погибло там? Сколько вообще, которые на улице были? А сколько пожарных? Сколько работников милиции? Сколько тех, кто вообще помогал? Потом поликлиника, стадион. Згадує Рима Костянтинівна Бузановська. В момент аварії була всередині електропідстанції на території депо імені Красіна. Изоляция была полнейшая. Но газету с вечерку нам принесли сообщением о том, что 18 или 18 человек погибли. Я ее до сих пор храню. Мне неоднократно говорили: прекратите напоминать людям о беде. Ее нет, и не такая она уж была, как вы говорите об этом. Хотя мы не говорим, мы свои говорили, что наших 50 человек нету. А сколько там? Единственное, что мы знали, вражий голос, Америка, передали, что более 2000-3000 погибли. Робітники депо імені Красіна щороку вшановували пам'ять колег хвилиною мовчання, без усіляких нагадувань, просто на зборах. Керівництво парку бісилося, однак нічого довести не могло. Саме красенці пронесли пам'ять про трагедію до сьогоднішнього дня. Накопилось много матеріалу, воспоминання, особливо много фотографій. У нас є стільки фотографій, що ими можна пол Києва зараз. Когда-то ми не мали ні одної фотографії. Важко повірити, однак ліквідація наслідків Куренівського потопу була страшніша за сам потоп. І досі ті, хто бачив все на власні очі, не можуть спокійно про це розповідати. Повірити в те, що ви зараз почуєте, важко. Однак реальність іноді набагато страшніша за будь-яку вигадку. Работали бульдозеры, работали машины, работали вручную. Вот я лично видела страшное зрелище, когда бульдозером, вот как ковшом этим, как взяли, а там, оказывается, несколько человек было, и в том числе, что мне в глаза просто упало, лучше бы я его не видела, ребеночек, вот с мамой, видимо, как был, девочка, это я хорошо помню, потому что платьице такое яркое. Когда раскапывали вот это экскаваторами, поначалу где-то один или два дня, они там же 4 метра мул лежал, это же надо было его раскопать. И когда брали этими ковшами, так людей разрывали. Из улицы занесло автобус, там были дети, они досихали в школу. И они, наверное, потоком сильным сгорели. Тому що їх відкрили, вони там всі були чорного такого, всі обугльоні, згорівши, і занесли їх туди, взагалі, у наш двір, туди. Вони відкопали, ну, сказали, що закопайте, а ночі їх вивозили. Люди – найголовніший скарб будь-якої країни. Додамо країни цивілізованої. Цивілізовані країни, якщо за провиною їхніх урядів трапляються техногенні катастрофи, не шкодують матеріальних коштів, аби хоч якось компенсувати своїм співвітчизникам втрачене здоров'я та майно. Інша річ – країни не цивілізовані. Саме такою країною і виявився Радянський Союз. Нічого у нас не було. Попробуйте тільки сказати, що там була якась трагедія. Нічого не було. Речі не могло бути інвалідності чи ще щось. Ні, ні. Единственное, кто это, я встречала девочку, которая у нас лежала рядом в палате, это сожженная, обожженная. Ну так там действительно, там без врача можно сразу ей давать инвалидность, потому что у нее абсолютно, по-моему, 90% лица было, то есть тело было сожжено. Ей дали инвалидность, но связана ли она с аварией, я не отвечу. Яскравим свідченням ставлення влади до потерпілих є історія Ольги Шевченко, яка після потопу залишилася в самій шинелі. Її родина втратила все – оселю, речі і гроші. Я прийшла, я і Міша Ющенко, ми вдвоєм зайшли
в райисполком. Там был председатель Кудрявцев, вот, председатель райисполкома. Когда я зашла и говорю ему, что почему вчера мама получала 1000, почему я, говорю, сегодня получаю по 500. Мама же видела, что нам было по 1000. А он, значит, маме дали 1000, а вам не положено. Я говорю, ну как это так не положено? Ну вот так, не положено и все. Я говорю, ну как это так? Мы, говорю, остались. В чем, говорю, видите, вот в чем стоим перед вами, в том мы и остались. И как вы можете, говорю, вот так обижать рабочий класс? А она говорит, нашлась еще мне рабочий класс. Ну я правда, я схватила чернильницу. Так хорошо, что Мишка меня за руку схватил. А то бы, наверное, в таком состоянии, как я была, я бы ему втаскала бы голову. Но Мишка меня схватил за руку, и так мы вийшли ні з чим. Більше нам ніхто нічого не помагав. Після таких розповідей порівняння комунізму з фашизмом вже не виглядає недоречним. Спроба знищити яр, де під час війни розстрілювали мирних жителів, призвела до чергової трагедії, а потім до чергового приховування правди. Спіраль історії зробила черговий виток. Бабин Яр помстився у страшний спосіб. Так прорив дамби. В частному секторі подумали, що почалась війна, йдуть танки. На самом деле это был гидротехнический удар, взрыв. Пульпа, высота 14 метров, трехэтажный дом. Да, пожалуй, четырехэтажный. Дальше, ширина около 20-25 метров, скорость 5 метров в секунду. Под этот сель, огромный вал, под лавину попадают. Детский садик с несколькими группами детей. Капитальное общежитие, депо имени Красина, общежитие вагончики рельсосварочного завода, завода «Промконструктор». Около 41-2-этажных зданий частного сектора, 3 трамвайных вагона, автобус, рейсовый троллейбус. Дальше люди, которые не смогли эвакуироваться с этого места и спасались на заборах, на оградах, поднимались на второй этаж. Больница Павлова не пострадала, вот дорога идет в приемный покой психиатрической клиники имени Павлова. Над всем этим делом Кирилловская церковь, которая свидетель многих трагедий за тысячелетнюю историю этого храма и города Киева. Вот такая беда. З кожним роком людей, які були свідками і учасниками страшних подій, стає все менше. Вперше після трагедії вони зібралися разом біля парку імені Красіна лише у 1991 році. Тоді їх було ще чимало. А от у 2006-му, за 45 років по трагедії, на мітингу біля депо зібралися вже одиниці тих, хто дивом вижив у катаклізмі. Болью остается то, что за все эти годы ни единого раза никто не помог тем, кто пострадал. Если до какой-то степени чернобыльцам где-то что-то перепадает, хоть недостаточно афганцам, то вот этим 45 лет многие из них лежат недвижимы. И ни одной копейки им никто не дал. Ані керівництво Радянського Союзу, ані потім незалежної України так і не спромоглося хоч чимось допомогти тим, хто втратив здоров'я і залишився калікою. Якщо б ми знали, хто виновен в цьому, що відбувалося, і виновник з'явився б на території депо в то время, то, наверное, бы ему самосуда не избежать. Как можно было допустить? Ведь сколько говорили о том, что обращались в мэрию, обращались и письменно, и устно, что назревает вот такое вот. Нет, все хорошо, все у нас хорошо, нет денег. Вот мы не можем поправить, мы не можем ничего сделать. И всем отказывали. Им говорили, их предупреждали. А они вот так вот халатно к этому отнеслись. А жизнь – это случай. Вот как я осталась, случай. Жива. Но это страшно. Не надо, чтобы это повторялось, потому что это просто страшно. Ви бачите столичний бульвар імені Давидова. Однак справедливіше було перейменувати його на бульвар жертву Куренівської трагедії. У 1961 році Олексій Давидов, на його честь і названий бульвар, був головою Київського міськвиконкому і знав про можливість трагедії. Принаймні, так стверджують свідки. Був дуже жорстким чоловіком. То ли він отримав свише, щоб помалкувати, нікому нічого не говорити. Коли перші йшли сигнали, говорив панікерів, стріляти треба, наказувати треба, нечого сіяти паніку, помалкувати і все.
Но он, видно, сам сильно пережил, потому что через 2 года он покончил жизнь самоубийством. Город не забыл. И когда его похоронили на Байковом кладбище, то очень долго там стоял наряд милиции охранять, потому что могилу разбрасывали. Вот только когда поставили наряд, народ очень долго помнил, да и сьогодні помнить. Час іде. Вже далеко не молоді навіть ті учасники події, яким в 1961 році було по 18-20 років. А більшість взагалі пішли з життя. Час, коли їм ще можна було суттєво допомогти і полегшити життя після трагедії, минув. Однак рани не гояться, ані фізичні, ані духовні. Тим, хто бачив на власні очі смерть товаришів і рідних, болить, що трагедія національного масштабу спочатку спровокована, а потім і похована владою. В історії Куренівки ще рано ставити крапку. Сподіваємося, викладені факти і розповіді очевидців примусять зробити хоча б найменше, що можливо на сьогодні. Внести 13 березня 1961 року до підручника історії. Зберегти пам'ять про загиблих і донести її до інших поколінь просто необхідно. І заради людей, які загинули через халатність чи то помилку влади, і заради нас самих.